Там, де були вулиці, потекли річки, а замість городів утворилися справжні озера. Потужна злива накрила спочатку Тернопільщину, а згодом ціле місто в Рівненській області. У місті Вараш після рясного дощу людей на вулицях не рятували навіть гумові чоботи. Місцями води на дорогах було вище, ніж по коліна. Ці кадри самі ж городяни викладали в соцмережі, а своє місто жартома назвали Венецією по-українськи. Наслідками негоди миттєво скористалися діти, вони бавилися в новостворених ставках. От для автомобілістів висока вода стала неабияким випробуванням. Машинам вода сягала вище коліс. Деінде позастрягали навіть автобуси. Їх рятувальникам довелося витягати буксирами. Водночас безкомпромісні синоптики заявили, то лише початок. Кажуть, що найближчим часом Україну знову накриють дощі та грози.